Проїзд у міському транспорті – 8 гривень. Вартість тарифу встановлено одним із рішень останнього засідання виконавчого комітету. Причини підняття озвучили і на засіданні виконкому. Автомобільні шини на 30%, акумулятори на 30%, дизельне паливо на 12,2%. Ці розрахунки подавалися при розробці проекту рішення. На сьогоднішній день, відповідно, ціни зросли ще більше. Ціна на газ метан, як основне пальне, збільшилась на 45%, хоча на сьогоднішній день ця показник складає 92%. Мінімальна заробітна плата зросла на 53%. Відповідний проєкт рішення пройшов регуляторну процедуру, зазначив Михайло Май. Перевізники, згідно із договорами, встановили системи GPS-моніторингу руху, підписали додаткові угоди, що передбачають штрафні санкції за недотримання умов договору. Розроблений відповідний так званий інформаційний паспорт маршрутно-транспортного засобу, на якому є інструкція, як мешканцям міста можна зафіксувати та передати відповідне звернення до служб міської ради, які в процесі розгляду, якщо підтвердиться це порушення, відповідно до якого будуть накладатися певні штрафні санкції на перевізника. Ці додаткові угоди станом на сьогодні в повному обсязі підписані всіма перевізниками. І що стосується навіть інформації, яка надходить по телефону, чи людина каже якийсь номер автобусу, що він зупинився чи не зупинився, слава Богу, ми це можемо передавати через ту ж дію. Був там автобус цей, не був, зупинився, він не зупинився, слава Богу, це дозволяє. Для цього це і робилося. Щоб люди не просто писали, а писали адекватні скарги. І в нас була адекватна відповідь на них. Більшість членів виконавчого комітету проголосували за підняття тарифу на проїзд у громадському транспорті до 8 гривень. Кілька осіб утримались.